Одразу дві аварії сталися на трасі М14 Одеса-Новоазовськ-Мелітополь в понеділок 12 серпня. Як повідомляє інтернет-видання «Новостін», в першу ДТП втрапили аж 4 автівки – мікроавтобуси «Рено» та «Мерседес», «Фура ДАВ» та «Форд». За словами водіїв, винуватцем автопригоди став саме керманич «Форду». Він намагався обігнати вантажівку, після чого врізався в «Рено», який рухався у зустрічному напрямку. «Рено» ж протаранив ззаду «Мерседес», від удару «Рено» відкинуло бік, а «Мерседес» тим часом зіштовхнувся з «Фурою». Згодом на тому ж місці сталася друга аварія. Дорогу не поділили «Шевроле» та «Рено». Керманич останній вдарив по гальмах, побачивши попереду ДТП. А водій «Шевроле», який їхав саме за ним, не встиг зреагувати, що й призвело до удару. В обох випадках обійшлося без постраждалих. Ураганний вітер та злива. Наприкінці минулого тижня Миколаїв пережив черговий погодний катаклізм. Знання про штормове попередження не вберегло від наслідків. Шквалами завалило дерева, борди, стовпи та навіть електроопори. Центром отримано біля 140 заявок на провалені дерева та ветки. Зафіксовано пориви 25 мереж по зовнішньому освітленню та 5 поривів по контактним мережам «Миколаївелектротранс». В Заводському районі пошкоджено 2 дахи, 1 на житловому будинку, 1 на КСТО. Що зроблено, аби ліквідувати наслідки негоди, обговорили на апаратній нараді в мерії в понеділок 12 серпня. Якщо повалені стовпи та дерева, що перекрили проїзд чи прохід для пішоходів, були оперативно прибрані з дороги, велика кількість гілля та листя, особливо у дворах, так і лишилися неприбраними або ж невивезеними. Міський голова Олександр Сінкевич поставив задачу підлеглим розробити план дій на випадок таких ситуацій, аби робота не зупинялася і на вихідних. Щоб в нас не вийшло так, що у нас п'ятницю там шторм, все попадало, а суботу, неділю всі відпочивають. А не дай Бог ще й в суботу шторм. То в нас неділю всі сидять в завалах і чекають, бо в нас, вибачте, вихідний. Всі почитають воскресіння. Тому давайте організуйте таким чином роботу, аби треба, збираємось там у неділю, працюємо там, в середу відпочиваємо. Продумайте, як це зробити, продумайте, як це оповіщення зробити, що всі виходимо на роботу, продумайте, як це зробити законно, аби компенсувати вихідний день, який працювали, і так далі, і тому подібне. В роботу після капітального ремонту 29 ліфтів у миколаївських багатоповерхівках вже пройшли експертне обстеження та мають бути відремонтовані ближчим часом. Про це стало відомо в ході наради в мерії. Директор департаменту ЖКГ Сергій Коренєв повідомив, що наразі проекти знаходяться на різних етапах реалізації. Запуск 29 ліфтів після простою обійдеться місту в 3 мільйони 400 тисяч гривень. 11 ліфтів, кошториси надані та перевірені, знаходяться в мене на підписі. Після підписання цих кошторисів ми приймаємо проєкт на капітальний ремонт. Це договори на проєктування. Проєкти вже готові. Фактично після підписання договору протягом 2 днів ми будемо мати здані роботи у вигляді проєктів. «Миколаївліфт» по цим ліфтам вже веде роботу з постачальниками матеріалів. 11 проєктно-кошторисних документацій для укладення договорів на проєктування зараз доопрацьовуються. 7 ліфтів не мають експертиз. У нас укладений договір ще близько півтора місяці назад. На цьому тижні ми маємо отримати ці експертизи для проєктування. Тобто, так як я і казав раніше, десь протягом півтора місяці ми маємо завершити роботу з післяекспертного капітального ремонту. У Миколаєві цієї суботи відбувся концерт академічного ансамблю пісні і танцю Нацгвардії України. Патріотичні пісні залунали на сцені обласного палацу культури, тож виконували різні за жанрами. Серед пісень – як народні, так і авторські та відомі хіти. Завжди на наших концертах присутні як молодь, це 70-80% в залі, так і ветерани. Тому репертуар ми підбираємо, щоб і для молоді артисти, а також для літніх людей, які люблять українську пісню, українську естрадну пісню, фольклорну,
в нашому репертуарі і козацькі пісні, і джаз, і естрадні пісні українські, і класичні. До Миколаєва приїхали понад два десятки артистів. Всього у складі ансамблю 112 осіб. Художній колектив має давні традиції. Багато разів представляв нашу країну на міжнародних фестивалях та конкурсах та є постійним гостем в підрозділах Національної гвардії в зоні проведення операції Об'єднаних сил і не тільки. Це підняття патріотичного духу наших солдатів, також щоб країна не забувала, що йде війна, що нашим хлопцям потрібна допомога різна, і моральна, і фінансова, і різна допомога. Тому приїжджаємо, піднімаємо дух наших солдатів, співаємо просто для наших людей. У п'ятницю, 9 серпня, в муніципальному виставковому залі відкрилась персональна виставка миколаївського художника Вадима Пустильника «Музи та валькірії». Автор говорить, що експозицію цю не планував, тож вийшло все спонтанно. Відтак, на розсуд поціновувачів мистецтва представлено понад три десятки робіт. Одні картини Вадим Пустильник намагався зробити войовничими, інші ж – мирними. Також на них можна простежити радянські часи, політику, соціальні теми і навіть тему кохання. Виставка миколаївського художника Вадима Пустильника працюватиме до 18 серпня у виставковій залі на Соборній. Миколаївський тріумф на чемпіонаті Європи зі стрибків у воду. 32-річна Олена Федорова після трьох років перерви повернулася у великий спорт. Своє повернення Олена відзначила сріблом європейської першості на метровому трампліні. Усі п'ять стрибків програми миколаївська стрибунка виконала практично бездоганно, трохи втративши бали лише в останньому з найменшим коефіцієнтом складності. На п'єдесталі Олена Федорова склала компанію двом росіянкам, які посіли перше і третє місця відповідно. Для миколаївської спортсменки здобути срібло – це 14-та завойована медаль на чемпіонатах Європи. Ще одним тріумфатором цього турніру і наймолодшим чемпіоном Європи став миколаївець Олексій Середа. В останній день змагань Олексій на 10-метровій вишці чисто виконав усі стрибки, майже на 9 балів випередивши свого конкурента по п'єдесталу француза Бенджаміна Офре та аж на 43 росіянина Руслана Тернового. Олексій побив попередній рекорд британця Тома Дейлі, який своє чемпіонство на дорослій першості Європи виграв у 13 років і 10 місяців. Олексій Середа своє золото здобув у 13 років і 7 місяців. Докладніше про юного спортсмена дивіться вже у завтрашньому випуску «Об'єктиву». Миколаївські спортсмени, бізнесмени і чиновники розпочали підготовку до прийдешнього футбольного матчу «Зірок», який відбудеться вже у середині вересня. Цієї суботи вони провели перше тренування. Є порівняння з минулим роком, тренування намного складніше проходили. Многі ті ж гравці, як і в тому році, були зіграні, дуже добре пройшли, всі фізично підготовлені, з хорошим емоціональним настроєнням. Це гра, все-таки вона приносить удовлетворення, а ще на великому полі взагалі круто. Я, наприклад, Традиційно у матчі на поле вийдуть збірні легенд спорту та відомих миколаївців. Однак на тренуванні на команди ділились безвідносно до цього принципу. Новачки є, однак переважна більшість – ті, хто грав минулого року. Головний тренер баскетбольного клубу «Нікобаскет» Валентин Бєріснєв минулого року захищав ворота команди легенди спорту. Розповів, що минулорічний матч його настільки надихнув, що він цілий рік тренувався у залі, аби цього разу бути у кращій формі. Я прийшов на першу тренування без бутсу, мені сказали, що ж, тоді постой в воротах. Я дуже удачно простояв, мене всі поздравили, сказали, все, ми тебе відсюди не відпустимо. Але я сподіваюся, все-таки в матчі один тайм зіграти в полі, один на воротах. Аби зіграти у матчі, кожен з учасників робить обов'язковий грошовий внесок. Чиновники – 1000 гривень, бізнесмени – 5, розповів головний казначей турніру Віталій Волков. Цьогоріч із внесками ще не визначились, але попередньо орієнтуватимуться на минулорічні суми. Робимо так, щоб кожен рік могли і кожен відомий громадянин і бізнесмен прийняв участь в цьому. Організатори тримають інтригу всіх зіркових гостей, яких миколаївців побачать у день матчу, поки не розголошують. Остаточні склади і подробиці протистояння стануть відомі не раніше, як за тиждень-два до гри. Тренувалися зіркові футболісти на верхньому полі центрального міського стадіону. Тут же пройде і сам матч. На тренуванні гравці провели два тайми по 30 хвилин, зіграли у нічию 3-3. Це перше тренування, плануємо ще на День Незалежності, скоріш за все, як по завантаженню стадіону, ви ж розумієте, що тут команда тренується, і в неї матч, і підготовка, тому за можливістю ці віконці, які будуть вільні, будемо проситись, щоб нам допомагали в підготовці і будемо збиратися.
Крім того, що зірковий футбольний матч проведуть у рамках святкування Дня міста, він так само, як і минулого року, буде благодійним. Усі зібрані внески підуть на лікування відомого миколаївського тренера з боксу Сергія Корчинського. Я з Сережею з дитинства був знайомий, виросли в місті, в одному районі, знали друг друга, коли були ще оба діючими спортсменами, коли стали молодими тренерами, навіть у нас зав'язалась дружба. Я дуже глибоко потрясен тим, що з ним случилось, і как бы, стараємося і від себе, і з допомогою таких мероприятий допомогти йому, і передаємо йому привіт, і передаємо, щоб він не здавався, і ми тільки внимательно слідимо за тим, щоб він все-таки повернувся до нормальної життя. Долучитися до збору коштів безпосередньо на грі зможуть і глядачі. Для них також готують чимало сюрпризів. Матч «Зірок» запланований на 15 вересня.